Пане Влад, на такий хлопський розум, що це означає? Тому що Ірина Верещук напередодні закликала всіх, хто може ще евакуюватися або ж заховатися в укриття із запасами їжі та води. Так? Що це означає для нас? Чергова перемога, наскільки вона ймовірно можлива і що нам очікувати зрештою станом на сьогоднішній день? От наказ деокупувати цю територію – це просто як одна з віг, до якої ми дійшли. Тобто це ми взяли, Зеленський цим наказом застовпив перехід від оборонної війни до війни наступальної. Це ж не значить, що якщо не буде наказу, ми всю решту України не будемо деокуповувати. Правильно? Ми будемо її деокуповувати в будь-якому випадку. Але це стає на часі. Ну і звичайно, що як поведе себе зараз військове керівництво, важко прогнозувати, тому що видали наказ і будемо деокуповувати оцю частину. І росіяни ж так само це читають. Зараз вони будуть укріплювати ту частину. Але де насправді почнеться операція, нікому не відомо. Єдине, що час підійшов і ближчим часом ті операції по відбиттю українських територій, вони будуть починатися. Надійшла достатня кількість зброї для початку, скажімо так, не для повної перемоги, а для початку вдалого. Є резерви, є люди, які вміють її користуватися. І, власне, те, що ми бачимо зараз, це знищення оперативних і стратегічних навіть складів окупантів. Це так само підготовка до оцього наступного кроку. Але насправді, от є ще до уточнення. Зараз в дуже багатьох ЗМІ заголовок допоможіть ЗСУ і просто сховайтесь там напередодні в укриття для того, щоб пережити наступ ЗСУ. Звучить насправді, воно якось так залякуюче для простих людей, але для тих, хто вже до реалії війни звик інакше. Що означає заважати ЗСУ під час отакої операції? Всі знають, що росіяни використовують цивільних як живий щит. На тій самій Херсонській області що роблять, наприклад, росіяни? Тобто росіяни, є населений пункт, вони збирають дітей з того населеного пункту, і там, де живуть будинки, де живуть, де ночують загарбники, вони з собою беруть туди дитину, знаючи, що по тому будинку в такому випадку ЗСУ стріляти не буде. Якщо ви з дітьми не маєте можливості звідти якось переїхати, виїхати, це зрозуміло. Але якщо є хоч найменша можливість убезпечити себе, своїх дітей і залишитись якось живими, значить, розумієте, коли починається бій великий, якщо з будинку будуть стріляти, той самий український солдат може не знати, що в будинку знаходиться та дитина, знаходиться та сім'я. На вогонь будуть відповідати вогнем. Тому якщо є можливість покинути ті території, це треба зробити.